Автомобіль ужгородського адвоката Романа Котлярова в ніч з неділі на понеділок знаходилося на подвір'ї. Близько 4 години подзвонили у двері. Це була сусідка, яка проїжджала повз будинок і побачила полум'я. Коли 4 години їхала сусідка, побачила, як починає тільки палати машина, зупинилася, і в цей момент людина почала тікати з-під горіха на велосипеді, від'їхала саме в цей момент. Ну, я десь на 12-15 секунді спочатку вискочив завдяки тому, що вона почала дзвонити в двері. Вже з вогнегасником вона була, я був з вогнегасником, потім ще один сусід долучився з вогнегасником. Саме завдяки жінці автомобіль вдалося врятувати. Щоправда, задня його частина потребує капітального ремонту. Однак це неважливо, каже потерпілий, адже якби полум'я перекинулось до моторного відділення, під загрозою опинився будинок, у якому на той момент перебувала сім'я адвоката. Ми десь за 2 хвилини завдяки порошковим вогнегасникам, це я вже роблю рекламу, змогли трошки мобілізувати ситуацію, тому що інакше би вогонь перекинувся на будинок, звичайно, і наслідки було б набагато гірші. Після того, як загорання вдалося ліквідувати, потерпілий викликав пожежників та правоохоронців. Вони вилучили речові докази, які зловмисник, наляканий сусідкою, залишив на місці злочину. Зараз взагалі перевіряється, чи це був підпал, тобто це має бути експертиза. І, власне, вона вже буде вирішувати, чи будуть шукати винуватця цього, чи, можливо, там було саме загорання. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, який передбачає умисне пошкодження майна шляхом підпалу або вибуху. У випадку доведення вини там підозрюваного йому загрожує ув'язнення від 3 до 15 років. Підпал автомобіля потерпілий пов'язує із своєю професійною діяльністю. Каже, наразі виступає в суді на боці автовласників, чиї машини були підпалені. У свою чергу на правоохоронні органи не надто сподівається. Намагається власними силами знайти зловмисника. Це, на його думку, не надто й важко, адже о 4-й годині велосипедистів у місті небагато, а камер спостереження на перехрестях, АЗС та інших закладах достатньо, аби знайти палія.